Які переваги використання різних декількох фракцій щебня в приготуванні бетону? Є якась економія при цьому на цементі? Ну, вона є, але це треба все ж таки дивитися, ну, в лабораторії, тому що так ви не, ну, важко вам на, ви, якщо привезете дві фракції щебня, то вам чисто експериментально, емпірично треба буде вираховувати це відношення, тому що сказати, що от вам пропорції, тільки так, ну, ні, не вийде, тому що щебенка, вона теж, вона ж від і до має, да, то чого більше? Того, що менше, або того, що більше по за розмірами щебня. Ось. Тому воно експериментально виводиться. Сказати, що ви отримуєте якийсь там більш міцний бетон, я не можу цього сказати, тому що на міцність бетону дуже багато факторів впливає. Не тільки те, що ми з вами використовуємо дві фракції. Але для, все ж таки, для якості бетону, так, все ж таки використовувати краще дві фракції щебня, тому що тоді ми будемо заповнювати більше гранітом, тому що граніт – це найміцніший елемент в, господі, ну, в нашому бетоні. Ось, тому так, воно має сенс, але на будівельній площадці, ну, цим не експериментують, зазвичай. Так, дякую, Юра.